Також можете робити нахил вперед. Фіксуєтесь, робите нахил вперед. Ось так. Ви утримуєте ось цей зелений огонюк. Відновлюють фізично та психологічно. В одній з обласних лікарень Дніпропетровщини працює новостворений реабілітаційний центр. Тут допомагають військовослужбовцям. Серед пацієнтів і сапер Артем. У нього проблеми з координацією. Коли я ходив, мене буває різко шатне в сторону, або вперед, або назад. Під час зняття це все краще. Центр, він інтерактивний. Тренажери у цьому центрі – це як космічні кораблі, що на одному тренажері можливо займатися і розробляти декілька функціональностей. Лікарі розповідають, центр оснащений сучасними тренажерами та медобладнанням. Така апаратура пришвидшує реабілітацію пацієнтів. Це сучасна підвісна система Levitas. Вона слугує для розвантаження пацієнта. Ось це наш новітній апарат «Баланс-тренер». Він слугує для того, щоб для відновлення, перш за все, для відновлення якості ходьби, для зменшення ризику падіння. У центрі працює мультидисциплінарна команда – реабілітологи, ерготерапевти, психологи, логопеди. А як ви себе почуваєте? Голова не крутиться, нічого? Нормально. Заняття проводять і в ігровому форматі. Це апарат Пабло. Він предназначений для відновлення когнітивних функцій. Тут є багато інтерактивних ігор, які можна включати пацієнтам. Реабілітаційні палати на базі різних відділень лікарні працювали ще з 21-го року, а окремий центр сформували з них лише місяць тому, пояснюють медики. Зараз ми отримали своє окреме відділення, яке розташоване на 5 тисячах квадратних метрів. У нас 17 палат, одно- та двохмісніх, розчитаних на 32 людини. Також ми обслуговуємо всіх хворих, які знаходяться в стаціонарній лікарні. Приймаємо до 100 хворих у місяць. В облраді ж додають, таких центрів на Дніпропетровщині буде 6. До кінця 2024 року подібні заклади мають з'явитися у Кривому Розі та Кам'янському. Розбудовують їх, щоб полегшити реабілітацію військових, аби у пошуках зцілення їм не доводилося їхати у різні куточки України. Аміна Арнаут, Ніколь Савченко, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий».